Це не ваші? Тише. Зарубіться сюди. Ось він є. Десь є, все в порядку. Ну, не дайте. Треба було брати щось накрити. Котик, ще мати. Котик, а не на сьогодні. Котик, спасибо, ви мої дорогі, спасибо. Спасибо. Котик, а найти, такой же красивый, пожалуйста. Врятували? Дуже от людина у нас.